прогноз погоди на понеділок, 18 грудня. Схід сонця 7 година 31 хвилина, захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Стрільці, 30 і 1 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -19,2. В Миколаєві був зафіксований у 1946 році, а найвищий – +13 у 1958 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 грудня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 768 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. В Миколаєві нічна температура +1 градус, а в день +3 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від -1 до +2 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +2, +4 градуси.